Ми всі чули весь час свідоцтво від Насті. Настя приходила і в захопленні розказувала про Ірину. Пам'ятаєте? Алілуя. Оце ця Ірина. Я думаю, ми з неї почнемо. Ну, і ми даємо тобі слово. Алілуя. І я вам хочу, з чого я хочу почати, бо я собі так вчора переживала, молилася, думала. Думаю, Господи, що має саме головніше сказати? Яке твоє діло саме головне? Щоб не займати час, думаю, багато людей ще захоче свідчити. І тут мені Святий Дух відповідає і каже. Каже до мене, ти знаєш, що для Бога, що Божі діла всі важливі. Тобто немає немає більшого чи меншого, чи більш важливішого, чи менш важливішого. І я собі так подумала, що я розказую все, тому займу багато часу. З чого хочу почати? З того, що ходила до церкви раніше дуже рідко, тому що я була така в світі закружена, в мене постійно були проблеми, мені постійно треба було гроші, бо я жила сама, я будувала своє життя сама, я завжди хотіла самостійності, я оплачувала собі квартиру сама, і мені постійно потрібно було кошти на це, я хочу так, як всі, я хочу чогось здобитися. Я міняла багато робіт. Тепер я розумію, коли я працювала рік-два, і я хотіла більшого. Тобто я зрозуміла, якої я роботи хочу. Я хочу Божої роботи, все робити з Богом, і це мені прийшло вчора. Я це зрозуміла. І я хочу сказати, що коли ми з Настею спілкувалися, Настя, дякую тобі за те, що ти свідчила замість мене, бо я, чесно, я навіть не думала, що я тут появлюсь взагалі, навіть так швидко, я думала, може через півроку, через рік, я вам чесно кажу. І то думки були не від Бога. Але слава Господу, я дуже рада, що я зараз тут, і хочу сказати, я переживаю, вибачте. Зараз, так, коли подзвонила мені Настя, Настя, не плач, бо зараз буду плакати я. Коли подзвонила мені Настя, вона мені не говорила, ще не скидала про брата Михайла. Вона мені завжди була такою підтримкою, бо від мене багато хто з друзів відвернувся. І... Господи, Духу Святий, має засвідчити діла. Так. І Настя ніколи від мене не відверталася. Вона ходила в вірі, вона шукала Бога, вона завжди була з Богом, але вона ніколи не відвернулася. Бо ти, Іра, постійно нарікаєш там, чи що. Я завжди нарікала, в мене то не виходить, мені все не підходить, там люди мені не такі, то вони мені зробили не так. І Настя мені сказала слово, яке вкорінилося зразу в моєму серці. Вона сказала, не нарікай, попробуй не нарікати, а дякувати за все Богу. Це було от перше, що я зрозуміла, це був такий вже остаточний стук в моє серце від Господа. І потім Настя розказала, що вона ходить на зустрічі зараз, ще одну спільноту, дуже мені, так не розказувала, але скинула мені відео, сказала, подивися собі, і ми ще поговоримо про це. Я подивилася, і ви знаєте, я зрозуміла, що все, що говорив брат Михайло, слово Боже, що це все про мене, все про мене. Прошу? Я все скажу. Дух Святий все пам'ятає. І в мене дитини була температура. Звідки вона взялась, я не розумію. Тобто я не ходила там, де багато хто має дітей, розуміє, там, де багато дітей, чи по поліклініках. Тобто я не розумію, звідки вона підчепила вірус. Температура в неї була 39 вже. Тобто в мене була паніка. І так, я їй давала сиропи, таблетки, викликала швидку, бо то перша дитина, я дуже переживала. Швидка мені сіла, махнула, так. Прийшла лікар
наш з поліклініки сімейний лікар, так само махнула, я не знаю, чи то від зубей, чи то вірус, тобто понавиписували таблеток і на тому крапка. І коли я дивилась відео, тобто я цілу ніч не спала, дитинка мучилась, але я настільки хотіла побачити, знати Господа, знати ту істину, почути, бо я вже з першого слова чула. Сумніви приходили, звичайно, чи це все від Бога, боязнь і так далі, нашіптував. Але я сиділа до 4-ї ранку, і десь пів 5-ї ранку лягла спати. Мене так от, я сиділа за ноутбуком, і я розуміла, що це все про мене. І мене так, серце так боліло, що я не сердечник. Мене серцем слава Господу, дякую. У мене все добре, я здорова повністю. Серце, голова, нога, у мене коліно дьоргалося. Зі мною таке робили, мені паморочилося, мені погано. І тільки йди лягай спати, ти замучена, йди лягай спати. Тобто я тепер розумію, що я пожертвувала тим, бо в мене дитинка дуже... погано спала, щоб, тому що вдень мені буде тяжко, якщо я сутку не буду спати, але я тільки вчора зрозуміла, що то була перша моя жертва Господу. Тобто я хотіла його пізнати, і я йому пожертвувала цей час, і Господь почав тут же діяти навколо мене. Але я вам скажу, що 2 дні в мене, в моєму житті таке робилося, тобто йшла боротьба. Дуже сильна боротьба, тому що в мене таке було враження, що мене тягнуть 5 людей в всі різні сторони. Навкруг мене був такий хаос вдома, я була сама, я не розуміла, що зі мною робиться. Дитина кричить, я нічого не можу робити, в мене в голові якийсь шум, як пилина, зі мною щось таке робилося, а я тільки ходила, я не могла молитись, тільки Господи, Господи, думала, Господи, Господи, отак. І я вам скажу, кругом мене якийсь бардак постійно був, бардак, що я була сама з дитинкою. І я вам хочу сказати, що Господь навів порядок, Господь переміг, слава Господу. Прийшов спокій в мій дім, мир, а там, де мир, там Господь. І почав просто мені показувати, робити чудеса. Дитинка моя зцілилась під час того, як я дивилася, перемогла сатану. Тобто я сказала, я не піду ляжу спати, я додивлюся, що би ти мені зараз не робив і не пропонував. Тобто дитинки з 39 різко впала до 37, дитинка була холодна. Навіть не тепла, то ухолола. Зразу, слава Господу, я покликала чоловіка, бо я ще забула таке сказати, що я дуже плакала, в мене була паніка. Я закликала чоловіка помолитись над дитинкою. Він, як вам сказати, він людина в роботі, він не знає ні одного пана, ні другого. Тобто пан один завжди є, але він просто тим не цікавився. Взагалі, він не мав часу ні на Бога, ні на сатану. Ви розумієте, що я хочу сказати. Тобто він не усвідомлює того, пан завжди є один, хтось, кого ти приймеш більше в життя. І він прийшов, помолився зі мною, він молився. Я думала, що він не знає навіть молитви «Отче наш», тому що коли я перед святою вечерею попросила, кажу, у нас дитинка зараз є, давай помолимося хоча б перед вечерею в голос. Він просто опустив очі і мовчав. Тобто я не могла його, давай помолимося. Як так? Тобто я на нього не... Це я зрозуміла, я думаю, певне, він не знає, тому що він навіть не мав того релігійного життя, як батьки вчили, йди наперед до церкви, тому що там всі стоять, будь-як всі діти. Тобто він, і напевне, слава Господу за то, бо то неправильно. І коли дитинка на другий день проснулася, вона була повністю здорова. Повністю. Слава Господу. Я кличу чоловіка і кажу, ти бачиш, кажу, то зробив Господь. Господь її зцілив, ти бачиш, наскільки молитва, який Господь добрий. І він каже, він помахав головою, каже, я кажу, слава Господу, він каже, слава Господу. То для мене теж було велике чудо, то прогрес для Господа, для тебе нема нічого неможливого, але... І ще таке було, що потім, після того, сатана знов підліз до моєї дитини, тому що він зрозумів, що легше мене побороти через мою дитину, легше мене затягнути, знов мені дати ту обстановку таку. І дитинку висипало, дуже сильно висипало. І одні казали, так, я зразу знов забула, зразу лікарі.
що то таке? Один казав краснуха, другий казав від таблеток і так далі. Але я думаю, чекай, Господь, я подзвонила до Насті, правда? Потім їй розказала, і кажу, Господь, ну, помолилася, щоб на ім'я Ісуса була зцілена, і слава Господу, Настя була зцілена. І я знову чоловіку кажу, ти бачиш, тобто, але я стояла, молилася ще перед тим над нею, і він зайшов в кімнату, побачив, що стою, але він не бачив, що я роблю, він ніколи не бачив, як я молюся. Я стояла, молилася, і він, знаючи його, би закрив двері і пішов за своє улюблене місце та комп'ютер. І він підійшов до мене і почав молитися. Слава Господу! Бо слава Господу! Що хочу сказати, хвилювання вже проходить. Тож, слава Господу! Хочу сказати ще таке свідчення, що було далі. Тобто Господь ще раз цілив Настю, бо то було ще раз. І я тоді зрозуміла, ще раз напад. Настя – то дитина. Та. Дякую, Настя. Ще один був напад, але я зрозуміла. Я його прогнала, кажу, ти через мою дитину, ну, ти взагалі не маєш ніякої влади. Взагалі. Пішов геть, я тобі сказала. Тобто я відкрила навіть балкон. Слава Господу. Бо тому, що я слухала так. Я відкрила навіть балкон і сказала, пішов звідси. І хочу ще таке сказати, що... як я з'явилася ще тут, я зараз ще за інші діла розкажу, але хочу, щоб ну, не забути. Я, то була четверг чи середа, тобто Настя мені подзвонила, я не пам'ятаю, і сказала, ну, що буде хрещення, водне хрещення. Я хотіла в суботу приїхати засвідчити, бо тому що Господь вже настільки, ну, моє серце так настільки мені до серця, що я просто не можу, мене сюди тягне, тому що я хочу всім розказати, мене тягне до Господа, я хочу справи Господні робити, мені це сподобалось, Господь, дякую, ти мені показав, я хочу, щоб ти діяв мені, це дуже, ну, дуже приємно. І слава Господу, і хочу ще сказати за чоловіка, та, що Настя, дякую. Бачите, я головне люблю. Я говорю чоловіку, бо я думаю, так, мій чоловік нічого не знав, тому що ви самі розумієте, коли люди живуть в ритмі світу, і тут ти розумієш, як сказати про Бога. Тобто нас зараз такі люди, що їм говориш, я тебе благословляю, вони зразу на тебе дивляться отак. І кажуть, ти що, в якусь секту, ну, тобто ти в якійсь секті, тобто люди не готові говорити, ну, готові, але вони бояться. І коли я думаю, Господи, як ти, ну, вирішиш. А Дух Святий мені каже, що Господь сам прийде і з ним поговорить. Ну, тобто, знаєте, як це, та, каже, Слово Боже все вирішує. Проти Слова Божого ніхто не піде. Ніхто. І чоловік прийшов, і я кажу до нього, кажу, Роман, мені треба, щоб ти в неділю. А неділя, то для нього такий робочий день. У нього понеділок вихідний. Що то нереально, то неможливо, але для Бога все можливо. Я кажу, Роман, і я стояла 3 дні в вірі, що я точно буду тут в неділю. Точно. І я кажу, Роман, мені треба поїхати, ну, щоб ти був з дитиною. То займе там, ну, можна сказати, цілий день. Він подивився на мене переляканими очима, куди ти їдеш? Я кажу, Ромчик, давай, кажу, я приїду в неділю додому, я тобі все розкажу. Він каже, Іра, мені вже страшно робиться. Тобто, я зрозуміла і кажу, Дух Святий, що мені робити? Дух Святий каже, говори. І я йому кажу, ти знаєш, Роман, я йому розказала за водне хрещення, що я хочу прийняти обітницю з Богом. І каже, хочу поїхати. Він мені зразу почав говорити. Мені страшно, а що мені робити? Каже. Я кажу, а що тобі робити? Я не розумію питання. Кажу, ти, ну, в одному дусі зі мною. Та як Настя, дякую, то ж правда. В
в одному тусика, він на мене дивиться, не розуміє, що робиться. Тобто в людини, справді, вона не розуміє нічого взагалі. Взагалі не розуміє. Я кажу, ти не переживай, кажу, тому що там, де Бог, то, що я хочу йти до Бога, тут нічого поганого нема. То, що я хочу йти з Богом, тут нічого поганого нема. Ну, що це, слава Господу за це. Він каже, з якого то часу почалося в тебе? Тобто це як, ну, він каже, а що я буду робити? Тобто він думав, що мене заберуть, ви розумієте, про що я говорю. І що він буде робити? І кажу, Роман, кажу, то всі ну, помисли не від Бога, кажу. Я просто пізнала Бога з того часу, коли Господь мою дитину зцілив. Ти сам бачив, ти сам, ну, ти свідок. І він ходив в шоці, я довго не буду розказувати. Я розрушую то слово в ім'я Господа. Він ходив здивований, і ви знаєте, за два дня він змягчився. Бо я писала ще та Насті, що я вірю точно, що я приїду, і що Господь його пробудить з того лінивого сну, бо це виходить лінь. Мені чомусь так воно так ближче було, що це така лінь, такий сон лінивий. І, ну, тобто він вже не переживав, він навіть мені сьогодні каже, що він не переживає, він лишився задоволення з дитинкою, я знаю, що там все добре, з ними Господь. Слава Господу за це. Тепер буду говорити за, як в мене все почалося. Тобто я дивилася, як прийняти Духа Святого. Якщо я щось забуду, ви мені нагадайте. Ну, вибачте, перший раз. Духа Святого я бачила, як брат Михайло молився, клав руки, тобто і не тільки брат Михайло, що, ну, молитва, я була присутня при тій молитві, ну, в онлайн, можна сказати, через комп'ютер. І я думаю, Господь, для тебе, ну, все можливо, ти всесильний Бог. Я покладу зараз руку на комп'ютер, на екран, на брата Михайла, бо брат Михайло спиною якраз стояв. Я кажу, і я прийму того Духа Святого, я його прийму. І ви знаєте, я так сиділа, ну давай же, Дух Святий, зійди на мене теж, я вірю, Господь, я вірю, я вірю. І ви знаєте, мені так голова запаморочилась. І я думаю, напевне, я прийняла Духа Святого, тобто ще був сумнів. І коли я лягла спати, мені сниться сон, що я в той час, коли був Ісус в тілі на землі, я його так не дуже чітко пам'ятаю, але пам'ятаю, що стояла якась людина біля мене, і я розмовляла, і крізь сон відчувала, що мій язик говорить, але дуже тяжко. Тобто він як ламався. Ну, тобто, незвичайно, ну, я зрозуміла, ну, я ще питала, чи воно так, брат Михайло мені підтвердив, що я молилась на мовах, слава Господу, я дякую Духу Святому. Слава Господу, бо це чудо. Я ще хочу сказати, що мені дзвонила, в мене подружка, яка зі мною працювала, я вже її трохи знаю, вона поїхала в Харків. Тобто вона зі Львова, вона львівська, вона втікла від одних проблем до других в Харків. Вона там працювала, тобто жила, з хлопцем жила. І я вам хочу сказати, що Господь привів її з Харкова, можна сказати, навіть до мене, тому що вона подзвонила, що вона у Львові, слава Господу, і Господь її просто врятував. В неї в житті дуже великі невдачі. То її собаки дерли, якийсь чоловік її спас, то вона працювала в, я не знаю, як то правильно називається, тобто там, де щуки, акули, в тому акваріумі, чи як вона, екскурсії водила, і це. То щука хвостом махнула ту кришку верхню, і вона її, ну, тобто вона її не позбавила чуть життя. І вона мені це все розказувала, і я не пам'ятаю, що я їй сказала, але я бачила, що вона готова була чути про Христа. Я їй, ну, сказала слово, і вона була готова, і Дух мені сказав, говори. І я вам скажу, що я настільки говорила, що я взагалі нічого не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що в мене піт лився з чола такий, що в мене рот не закривався взагалі. А як закривався, то він молився за неї. Коли я її слухала, я просто молилася. Ото, що я пам'ятаю, що я їй говорила, я пам'ятаю, що я побачила, бо вона була в гольфі, я побачила в неї таку червону нитку на руці.
А я недавно прочитала про ту червону нитку і скинула собі на сторінку в Фейсбуці. Бо я теж не знала. Я знала, що то, ну так, поверхню знала про неї. І я їй почала розказувати за ту червону нитку. І в неї ті всі невдачі пішли. Тобто вона ще почала з тим своїм молодим чоловіком, ну, в сварках постійно бути. Він просто був дикий, чи він її там штурхав, чи бив, я вже не знаю. Вона так прямо не казала. І каже, що самого ранку навіть поводу не було. Тільки відкрила очі йти на роботу, він вже починав її гризти, та навіть гризти, бо то так і є. І вона каже, я кажу, коли ти наділа ту червону нитку? А вона мені каже, якраз от перед тим, коли то все почалося. Я кажу, ну і таке їй слово сказала, кажу, ти знаєш, що ти несвідомо, ще й несвідомо, і за гроші ти з дияволом, ну, заключила якийсь договір. Диявол постійно всюди з тобою, всюди. І коли мала мене захотіла спати, я пішла її класти, а я кажу, ти собі сядь, просто прочитай, якщо хочеш. Вона прочитала, і вона каже, я кажу, я поклала малу і кажу, ну, ти прочитала, вона каже, та. Я кажу, і що ти вирішила? Вона каже, та я вдома знімлю її. Я кажу, ні, ти прямо зараз знімаєш її. Чому я не додумалась сказати, давай ми її зараз спалимо там, чи ще щось зробимо, тобто знищимо це все. Я не знаю, але вона поклала в кишеню, і, тобто, мене рука зразу потягнула, її хапнула, і кажу, давай зрікатися того всього. І я її потім перепитувала, бо я вже, в мене була така сильна, ну, тобто сильно так дух говорив мені, що я от не пам'ятаю, чи ми прийняли другого пана, Ісуса Христа, за Господа. І я її перепитала, вона сказала, що та. І слава Господу за це. І ще хотіла сказати, що в неї от з того всього була така депресія. І вона нічого не їла, її тошнило. І ще коли я їй розказувала, з 4-ї там до 8:30, і ще їй то розказувала, їй почало трясти, тошнити. І я була в футболці на короткий рукав. Тобто ви знаєте, як зараз опалюють в нас в квартирах. І вона була на довгий рукав, і ще в моєму махровому халаті її так трясло. Я це розуміла, я вже, ну, її не лякала. І я зготувала вечерю. Я не пам'ятаю, як я то робила. Як я готувала, як чоловік прийшов, як дитина лягала спати, як її пампер змінив. Ну, всі речі, я нічого не пам'ятала протягом того часу. І ви знаєте, я благословила. Вона каже, я не буду, в мене нема питання. Я кажу, в ім'я Ісуса. Ну, тобто, будеш ти їсти, кажу, до тебе вернеться апетит. Я благословляю цю їжу. І ви знаєте, вона з'їла цілу тарілку, і ще добавку вона їла. Слава Господу за це! Слава Господь! І хочу ще вам таке свідчення теж засвідчити. Я читала, Святе Письмо раніше і не розуміла. В мене, знаєте, що, яка думка була, коли я читала? Що там за імена постійно? Постійно імена, імена людей, імена, імена там, міст і так далі. Я не розуміла. Я думаю, що я читаю? Постійно імена, імена. І більше я нічого не розумію. А зараз Дух Святий, Господь, я тобі дякую. Я не перестану тобі дякувати, що ти мені відкрив очі, вуха мої духовні. І я тепер можу розуміти. І я вірю, що ти будеш далі мене наповнювати. Все більше і більше я буду розуміти. І в мене були такі сумніви. Я вам зараз розкажу, чому. І це дуже важливо не тільки для мене, для вас всіх. Тому що чи хто нас зараз, ну, буде дивитися, хто побачить то відео. В мене були, закрались такі сумніви через людину одну, з якою, це моя кума, ми з нею переписуємося, вона ходить до церкви кожної неділі, вона не матюкається, не курить, не п'є, ну і так далі, як наша релігія говорить, і, ну і взагалі. І вона причастя приймає кожну неділю, і ви знаєте, я отримала пару ляпасів від неї духовних, але ну так і є.
Але я не ображаюсь взагалі, і просто вона мені посіяла сумнів. Я їй говорила про Бога, вона шукала факти. І як не хоч, як боронець, не боронець, десь той сумнів, крапельку, він там засів. І все, два дні нічого не робиться. Я думаю, Господь, ну що не так? Господи, я хочу, я хочу. Я хочу тебе постійно відчувати, жити з тобою. Я хочу дати Господь. А Господь біля мене, а я... Знов не бачу його, я знов в тій глупоті, тому що той сумнів засіявся мені в розум і все. І я говорила, коли лягала спати, довго говорила з Господом. Я кажу, Господи, ну чому я вірю, зараз розкажу ще за одну дівчину, яка зцілена, я вірю, це точно вона зцілена. Вона ще сама засвідчить, я вірю, Господи, слава тобі. І думаю, чому я вірю, що вона зцілена, а тут якісь сумніви в мене приходять на рахунок слова від брата Михайла чи спільноти. І Господь, все в мене відбувається через сон. Мені сниться, я так, ну, все не буду, ну, так коротко, саму істину. Сниться мені, що я сама з села. І напроти сусідська хата, я там перебувала, все було добре, так весело. Там був хлопець такий, майже мого віку, ну старший. Його зараз живих немає, ну я тоді не розуміла, він помер від наркотиків, передозування. І я з ним, тобто в їхньому будинку, в хаті, і я дивлюсь диван, ну такий диван. Покритий такий кремового кольору покривалом, і він щось почав трястися, так дуже легенько. А я собі щось там до нього говорю, дивлюся, трясеться. І тут я розумію, що то щось нечисте. Тобто сатана почекав, він дав легенький поштовх і почекав, як мені в яких очах, ну, він мене зросте. Тобто він не має ні влади, ні сили ніякої, але тобто ти сам його піднімаєш. І я дивлюсь, і той диван починає дуже трястися, то в сні було. Я що роблю? Беру, втікаю. Я про Господа нічого не пам'ятаю в сні, я беру, втікаю. І я втікаю дорогою, і я чую, що моє коліно починають боліти, і я не можу втікти, і вертаюсь назад. А в того хлопця є сестра. І та сестра була на подвір'ї, це все відбувалось на подвір'ї в неї, ну, в сні. І я дивлюся, над нею висить людина. Тобто більша людина. Ну, я не можу сказати, що ангел, може і ангел, але крила я не бачила, так що, ну, людина зла. І вона махає, так от відганяє від себе дитячою розовою парасолькою. Він побачив, повертається, що я повернулася, і з такою ухмилкою, з таким, ну, нахабством, можна сказати, з таким острим, він до мене як почав приближатись, на мене нападав страх, і він чим раз тим більше ріс наді мною. А я махала, у мене вже в руках була чорна парасолька, трошки більша від тої рожевої, але чорна. І коли я дивилась на нього, він зловтішався, що в мене є, ну, страх наводив на мене. І та парасолька почала в нього гнутися. І коли я сказала «В ім'я Ісуса», я ще не встигла договорити, як в нього очі були такі, як в мультику, знаєте, перелякані. «В ім'я Ісуса Христа, геть, геть!» І він почав зменшуватись, прозрачний став, і він просто пропав. Це була велика перемога. Слава тобі, Господь, за таке відкровення та откровення і за цю перемогу. Слава тобі, Господь. Ми зайшли в хату, почали святкувати, радіти, що ми вигнали з дому цього сатану. Ми вигнали, ми його прогнали. Я так раділа. І коли я вже виходила, так різко стемніло, був день, тут стемніло, коли я виходила, я побачила жінку з палицею, яка чекала на мене, щоб мене забити. Тобто я це розуміла. І я вийшла другим шляхом. Не знаю, через вікно чи як, я не знаю. Але я вийшла, тобто не через двері. І коли я йшла додому через стежку, мене знову потягнуло кудись. Тобто в темряву мене знову потягнуло. Це був наш центр. Тобто стояло дуже багато людей. Дуже багато людей. І всі дивились, чекали видовища. Але всі були чорні, в темряві. І я сиділа разом з ними. І сидів біля мене той хлопець. І він різко піднімається, я не знаю, що робиться. Він різко піднімається, починає бігти і скакати по дахах. Тобто я вже бачу його по львівських дахах.
і робить самогубство. Ну, там в ім'я когось. Тобто Господь мені показав, яке життя з ним, а яке життя без нього. Бо я різко попала в якийсь зал, де люди дуже сильно мучились. Тобто були хворі, знедолені. Такий, можна сказати, міні-пекло, я думаю. Ну, мені так на серці лежить, що то таке було. Тобто муки, він мені показав самі, ну, такі муки. Я вірю, ну, я знаю, що то, хто зрадить Господа, що то навіть уявити не можна собі, хто відречеться від нього, що буде. Але я вам хочу сказати, що я ще бачила людину, яка висить на палці, тобто як ковбаска. Знаєте, ковбаску коптять, її так хоп. І в неї руки, ноги були так зв'язані, і вона висіла, і в неї на спині був якийсь надпис, чи L, чи V, я не пам'ятаю. Але я сказала, знову мене побудило, в ім'я Ісуса, і вони всі пропали. Тобто я чула через тих людей, я бачила там кості ще лежали, хребти людські. Але я чула ті муки на собі. Навіть не сам їх вигляд мене лякав, а ті муки, ті стони. І коли я сказала в ім'я Ісуса, вони всі пропали. Тобто набагато легше мені стало. Ну, я відчула, що Господь спасе тих, хто йде до нього, хто хоче цього, ну, спасення, зцілення, хто з ним. Ну, і я ще хочу сказати, що коли ми знов, я десь там в часі перенеслася, що на рахунок тих сумнівів на спільноти, на рахунок слова сестри Наді, брата Михайла, Господь мені сказав, що це істинна дорога, тримайся. І ну, що там справді то його слово перебуває, що тут перебуває його істина. І він сказав, що багато ми бісів маємо вигнати. Багато бісів. Тобто не я там з братом, а всі ми, що ми багато бісів маємо вигнати. Слава Господу за це. Я ще таке скажу, що я відчувала присутність Ісуса. Тобто коли мені снилося все, він мені показав добро, і що буде без нього, що є без нього. Я відчувала настільки близько, що він, тобто я була сконцентрована, в мене увага була на тому, що він мені пояснював. Бо він мені пояснював, я його не бачила в обличчя, але його настільки відчувала. Він брав мене за руку і так казав, і пояснював. Ото ті парасольки, то є ота релігія. Та чорна релігія, чи просто релігія, ота глупота. Тому що я недавно прочитала то слово, то є послання до коринтян, якщо не помиляюся так, що ми ходимо в тій глупоті, і я ходила в тій глупоті. Я нічого не бачила, нічого не чула, не розуміла. Я йшла в церкву, мені там було добре, легко. Виходжу з церкви, йду, плачу. Тобто, і чому ти мені не дав? А тому що ще з дитинства закладено. От ти померзла в церкві, Бог за то тобі дасть здоров'я, розумієте? Постійно, тобто треба заслужити. А я ж не знала, що Господь вже дав, вже все дав. Я нічого того не знала. Слава тобі, Господь! І ще таке є, що це важливо, Дух Святий, щоб я не забула. Ага, за зцілення Ольги. Дякую, Дух Святий, що нагадав мені. Я жила в такої дівчини одної, на трохи, ну, вік не важливий, вона старша за мене, має дитину, і в неї була епілепсія. Ну, і хто знає, це дуже, ну, важкий стан. Не тільки фізичний, вона казала, що такий, якби трактор по ній їздив пару раз туди-назад, але моральний. Моральний саме більший. І коли я поїхала від неї, я там пам'ятала, що вона є, там, знаєте, як тут, там, весілля, заміж, чоловік, вагітна і так далі, побут. І коли я тут, мене побудило до неї зателефонувати і розказати про те, що знала я, ну, за те, що, ну, прийняла я від Господа. І у мене були дуже сумніви, і думаю, зараз подзвоню. Вона мені зараз кине трубку, скаже, що в мене дах поїхав, або скаже, бо вона мене знає повністю. Ми ходили з нею, знаєте, як курка, як квочка з ціпятком. Всюди разом, всюди. І зараз кине трубку, не захоче слухати, а з тебе всі будуть сміятися, не дзвони. Я подзвонила зразу до Насті, кажу, Настя, мені треба твоя порада.
Ну, Настя вже тут свідчила вам, тому що я вчора чула. Настя вам свідчила, що ну, вона так якби трошки мене зупинила, але я вам скажу, що через два чи тиждень чи два, я про це не пам'ятала, і коли я зранку встала, і я слухала проповідь, Господь, чи телефонує тобі Господь, чи Господь телефонує тобі. І мене настільки то так проникло, і коли я встаю зранку, тобто дитина мене ж так оригінально збудила, вона мене лупнула, і я не могла зрозуміти, тобто я ж, в мене думки ні одної не було ще в голові. І тут я розумію, що то не вона лупнула, а Дух Святий, тому що сказав, вже подзвони до Олі, ти ще мала то зробити два тижні, тобто подзвони до Олі. І то була 8 ранку, і я так думаю, ні, вона ще спить, ні. Так, а мене серце вже було таке, тобто від радості. І я вже хотіла, я вже не могла, мене руки вже чесали, думаю, йду там помию, там в ванні щось це і роблю, там. І тут я бачу, що вже 11 година. І я дзвоню до неї, я дуже переживала, кажу, ти знаєш, ти мені зробила багато добра, я хочу зробити тобі добро. Ну, і Господь хоче, бо я бачила її фотографію в Фейсбуці, і я бачила очі її, тільки очі. Та бачила, вона там колір волосся змінила, ну то таке ще природне, людське, але я бачила її очі, в неї дуже очі були такі поневірені вже, ну вона вже все, вона вже ні в що не вірила, вона була замучена, вона була така, в неї очі були такі, ну вони просили, вона вже не знала, що просити. Кого просити, як, вона вже була сильно, її та хвороба вже подавила. І коли вона слухала, була тишина, я читала Святе Письмо, як я пробудилась до неї подзвонити, я забула, що я читала Марка про духа німого. Я не пам'ятаю, який це вірш про духа німого, як... Так само я зрозуміла, що це епілепсія. Тобто він кидає вогонь і воду і так далі, і людину кидає, і хоче її погубити. І я зрозуміла, що це про неї. І коли я її почала читати, тобто я питалась дозволу, я на неї там спочатку так ну, не давала, я питала їй дозволу, і коли я читала Святого Письма, ми живемо в Хрущовка, панельний будинок, ви знаєте, як тут чути сусідів, то мене ж сусіди затихли, бо я так кричала, ну я кричала дуже голосно, кричала, можна сказати, читала, а коли вже зупинилася, зрозуміла, ну, що я то голосно дуже робила. І слава Господу за це, що ще сусіди почули слово Боже. Дякую, Господь. І чесно, щиро дякую. І коли вона мовчала, я думала, чи вона кинула трубку. Я кажу, алло. А вона каже, я слухаю. Я думаю, певно, вона собі вже там попридумувала, ну, хто зна що. А вона потім мені признала, що вона в той час плакала. Крокодилями сльозами вона казала, що я так ревіла, вона плакала. І вона цього потребувала. Тобто, якщо Дух Святий, перепитуйте ще раз Духа Святого. Тому що так, то можна відтягувати, але я в неї ще попросила вибачення і в Господа, що ну, я сумнівалася, що я так довго тягнула, що я втратила той час. Я його просто втратила тих два тижні. І потім, коли я з нею поговорила, я по два рази їй розказувала. Я теж не пам'ятаю, що їй розказувала, бо Дух Святий говорив мені. Це було моє перше свідчення про Господа. І я дуже переживала, тому мене по другому кругу пішло мені. А я собі так думаю, може вона спочатку не поняла, чому вона так пішло. І вона каже, а що ти від мене хочеш? Я кажу, Оля, я хочу, щоб ти була здорова, щоб ти була зцілена. І я їй пояснила, як то все, ну, я їй посвідчила про Господа трошки, як це все виглядає, і подзвонила до брата Михайла, теж перший раз, дуже теж переживала. Попросила в Насті номер телефону, бо я бачила вас на каналі номер, і там ніхто не брав трубки. Я кажу, Настя, брат Михайло не бере трубки, мені треба вже, а оказується, що у вас інший просто пакет. І я подзвонила, брат Михайло був дуже радий, і я рада, і в мене таке враження, що я вже всіх знаю мільйон років.
Ми домовились про зустріч, і чоловік знов погодився. Тобто він вже відчував дію Божу, він знов погодився з дитиною лишитися, все було добре. І мені було важко її лишити так надовго, але я вже помолилася і сказала: «Настя, з вами Бог, з вами Господь, Він опікується вами». Я то дитині сказала: «Я знаю». І я поглядувала тільки на телефон, коли я з братом Михайлом, ну, коли ми зустрічалися. Я поглядувала тільки на телефон, чи чоловік мені не дзвонить, в них все добре. А, слава тобі, Господь. І коли ми зустрілися з братом Михайлом, тобто вона переживала, щоб то не була теж якась секта, щоб на неї не чарували тут, не відмолювали, не воски не виливали і так далі. Ну, людина просто не знає. І... Ну, що відбувається, вона тільки бачила, як там, ну, бачила не то, що треба, так само, як я, десь там по телевізорі. Та. І коли ми зустрілися, і ми говорили з братом Михайлом, і Олі настільки все сподобалося слухати ото слово Господнє, вона каже, що це настільки так легко, настільки легко їй, ну, їй дуже сподобалося. Вона каже, в мене таке враження, коли ми вийшли, що я посповідалася. Вона сказала «Слава Господу!» І вона мені недавно дзвонила і дякувала, сказала дякувати брату Михайлу, подякувати, що вона почала краще спати, в неї хороший настрій, вона постійно усміхається, в неї немає ніякої тої депресії, як вона ходила, бо то була така депресія. На життя так само вона не реагувала взагалі, ну, ніяк. І, ну, тобто сумно все. Сумно, важко, нудно, отак. І вона дуже задоволена, в неї очі ожили. От що я бачила, коли ми сиділи, спілкувалися, що в неї очі помінялися, що нема тих сумних очей, нема тих розбитих. Тобто в ній, Господь в ній, що я сумніваюся. Я вірила, я вже знала. Тобто ми просто говорили, я вже знала, що вона зцілена. Я вже тоді відчувала, тобто я теж чекала і думаю, Дух Святий, я знаю, що ти, ну, брат Михайло робить так, тобто він не стояв там довго, над нею не молився. Тобто через розмову, тобто то вже була молитва, вона вже була зцілена. І вона їхала маршруткою. А ви знаєте, епілептиків, яких, що вони мають страх до всього, магазин вийти, в маршрутці їхати. Кажу, Господь тебе веде до себе, ти з Господом їдеш, нічого не переживай. І що я ще хотіла таке сказати? Я вірю, і Оля, я знаю, що ти мене дивиш, я вірю, ти зцілена. І слава Господу за це. Вона вчора в мене була. Вона вчора в мене була, все пройшло прекрасно, вона рада, радіє життю, нашому спілкуванню. І вона читає Новий Завіт, брат Михайло нам зробив такий подарунок, подарував їй Новий Завіт. І вона читає, роздумує і дивиться так само, ну, Слово Боже, вона дивиться, і проповіді, і... Я вам хочу сказати, що я вірю, що вона скоро тут все сама засвідчить. І буде дуже велике так само зцілення, ну, з Господом, все буде з Господом робити. І в неї життя поміняється не 180 градусів, а взагалі в 1000. Тобто мене то розвернуло швиденько. Тобто 2 дні я боролася, і мене розвернуло. Я не знаю, як вам пояснити. У мене просто уста самі говорять другі речі. Настя знає, як я спілкувалась колись? Настя, ти знаєш, як я спілкувалась? Правда, пам'ятаєш? Ну, вже забудь про то. Забудь, так. В ім'я Ісуса, слава тобі, Господь. І я ще хочу подумати зараз, що хотіла щось таке дуже важливе засвідчити. На наступний раз. Дякую всім, слава Господу. Амінь, алілуя, слава Господь. Дякую, сестричка, дякую. Алілуя. Ви знаєте, якщо подивитися на неї і подумати місяць назад, у мене таке враження, що ти закінчила мінімум семінарію львівську, я не кажу київську. У вас не склалось таке враження? А хто може так говорити, як не Христос, який в ній?
Як може хто говорити, якщо розум в неї не Христів? Якщо це не Дух Святий? Якщо ти маєш сумніви, я кажу, передивися це. Можливо, і в тебе ревність буде в серці бути як вже не рабиня, а друг Христа. Він назвав нас друзями. Він її відкрив. Вона вже не може бути рабиною. Чуєте? Можливо, ти сьогодні ще раб. Ставай вільним. Істина тебе зробить вільним. В цьому свідоцтві було все. Все. Народження згори. В цьому свідоцтві було що? Оновлення розуму. В цьому свідоцтві було підтвердження нове творіння. Чому? Нова заповідь почала працювати. Любов. Вона не за себе думає. А вона думає як Христос. Щоб ви навіть не думали, що за когось. Бо являла любов. І Дух Святий картав її і вчив її. Оце і є навчання. Оце і є то, що Бог нас вчить. Яким чином вчить? Ти могла ще 2 тижні назад проповідувати це слово їй. Але Бог... Він бачить серце. Він дав їй свободу. Свобода її привела до чого? До плодів. Я бачу плоди. Ви можете мені що хочете розказувати. Ви можете слово знати на пам'ять. Але якщо я не бачу плода, я не можу судити. Я не можу вирішувати. Ти сам судити себе будеш. І це краще, коли ти сам себе засудиш. Бо слово говорить і про це. Я хочу сказати на рахунок куріння. Раніше, може, мені би було стидно, я б навіть брехала, що я не курю, там, чи ще, а зараз я того не хочу. І я можу сказати, що я дуже багато років курю. Дуже багато. І завжди мучить питання батьків. Чому ти... Тобто навіть не мучить, вони навіть не подумають. Тобто вони завжди, о, ти куриш, ти така. Тобто навіть ніхто не задумувався, чому, в чому проблема, чого я почала. Чи не питав мене навіть ніхто, чого я почала курити. Ну, може, через... Може, отой натиск. Може, той, про який говорила, слава Господу, але отой натиск. Тобто мене мама завжди теж контролювала. Вона мені дихати не давала. Вона завжди казала, ти не така, ти то, ти то, ти то. Вона хотіла, щоб я жила її життям. Щоб вона жила моїм життям. І я вам хочу сказати, слава Господу, він... Він це зробив для мене, він знав, він це зробив, що я хотіла. І... Дара, встань сюди, хай сяде. Я хочу ще сказати, що на рахунок куріння я борюся. Ну, я боролася, в мене навіть було настільки таке хотіння. Мені дзвонить Настя, і ми щось говорили, і в мене настільки таке бажання було. У мене було 3 пачки вдома. Я вам чесно кажу, я не хочу, щоб моя дитина курила. Як їй потім скажу, не кури, чи там, я хочу, щоб моя дитина знала Господа. Я хочу, як я прийшла до Господа, я хочу, щоб вона знала Господа, щоб вона не жила, щоб вона через ті проблеми. Вона завжди всюди йшла з Господом. От саме більше я того хотіла. І для себе, і для чоловіка я хочу, щоб ну, всі спаслися, всі пізнали Господа, відчували ту радість. Але я думаю, в мене дитина от плаче, а я думаю так. Кажу, Настя, давай я тобі зараз передзвоню, бо це мало бути молитва покаяння, я приймала Ісуса Господом своїм і через телефон, і... Я кажу, так, в мене такі, я зараз наведу порядок з тими сигаретами. І в мене дитина починає плакати. Я кажу, Настя, посадили в колиску. Кажу, не плач. Кажу, мама буде порядок наводити. Я думаю, так, зараз шпурно, бо Настя вже свідчила, але я хочу так ще раз сказати. Я думаю, зараз викину через балкон їх. Кажу, зараз ти побачиш ну, до сатани. І, а він мені каже, чуєш, та ти попробуй курити, коли вони лежать. Ну, що ти така дуже цей смілива. Попробуй курити, коли вони лежать. Тобто він мені ще шептав і ускладняв мені. Тобто не викидай там, лише хоч одну, ну йди ще останній раз покури і так далі. Я думаю, зараз, а мене аж, розумієте, в мене таке було бажання, я взяла ті сигарети, повідкривала ту пачку, думаю, зараз хтось підніме, там викину з балкону, хтось зрадіє, зараз собі ще їх використає. Я думаю, ні, через мене ти не будеш то використовувати. Я взяла їх, поламала, думаю, так, поламані вони не підходять. А тому що, знаєте, тут хоч не хоч, а ти коли, ну, потяг дуже сильний, хто
ну, я не хочу, щоб то ніхто ну, не знав, що то таке. То вже не звичка, а залежність. Дуже сильна залежність. Бо тебе все нервує, ти не можеш ні їсти, ні пити, ти хочеш ту сигарету, тобі хтось дасть покурити, то ти, не знаю, тебе вже все віддав, все, що мав. І я вам скажу, що я їх поламала, а потім ще в'язала. Так, я думаю, зараз ще піду, десь там найду трошки, але раз собі затягнуся. Я думаю, ну я говорю так правду, як є. І я їх пішла і залила водою. Я їх кинула в кульочок, залила водою. Я вже про них забула, я цілий день не пам'ятала. Так, в мене були спокуси, я падала, але я піднімалася. І я вірю точно, що ну, сьогоднішнього дня, навіть вчора, що я, мене вже не тягне так курити. Брат Михайло за мене молився, але я вам скажу, сатана мені ще нагадує, але я вам скажу, що я точно знаю, ну, за водне хрещення ви казали, якщо вона з Духом Святим, тобто я складу, я просто не маю права, я не хочу більше цього, я не хочу, я зрікаю. Тебе в ім'я Ісуса. Слава тобі, Господь. І я ще хотіла сказати про сон отого, ну, очищення. Ту першу ніч, коли я тільки побачила, тільки дивилася, я заснула, мені сниться, що я йду з малою на руках по центрі і мене зустрічає сестра Надя. Я ну, взагалі так, ну, я не знала, ну, брата Михайла, я вже познайомилася з ним недавно, але я думаю, і сестра Надя мені каже, тобі треба сховатися. А я якраз йшла десь до вас на зустрічі. І я дивлюся на дитину свою, а в мене і в дитини воші. І ну, потім сестра Надя сказала, що то прокляття родове, що треба зріктися. І, але я йду в сні, ми заходимо в якийсь підвал. І ми там, я там сижу, малої вже нема. І приходить брат Михайло і ну, бере мене за руку, ходи. І то була така трохи сіра, як дощова погода. Ми пішли десь на якесь поле. І я така сповнена, така радістю Господу. І хочу, брат Михайло, я хочу засвідчити. Я вже хотіла тоді свідчити. Ну, дуже таку, в якусь в такий потяг. І це, а брат Михайло мене не слухає, йде прямо, бере мене йде. І я хочу, а він мене ну, так якби не слухає. І я вже встаю, брат Михайло збоку стоїть, я встаю вже свічу, і мене сила тяне, отак я йду і так ще говорю. Сила тяне, руки мої піднялися з моїх рук до ями. І ще стояли люди, і і з моїх рук починає литися гній піною. Просто піною, знає, як бриза і піна йде. І я бачу там в тій ямі ті бички, той гній, то, що я, от, то, що я от курила, що в мені. Я то все бачила, і я зрозуміла, і мені ставало легше. З мене то все, я розуміла, що та вся чорнота з мене йшла. Слава Господу за це, слава тобі, Господь. І я хочу сказати, що було ще таке, що я бачила, коли я ну, ще йшла курити, дивлюся, а в тому вогні я горю. І я чула, як мене то пече. І слава, тобто Господь, ну, Господь діє. То, що я знаю, мені то не давало, знаєте, що я думаю, ще сатана так через ті сигарети. Думаю, ти куриш, іде що, читати чи слово Господнє говорити? Тобто, розумієте, то потрібно очиститись від того, але Господь мене любить і слава тобі, Господь. І ще хочу таке одне сказати, що ще було таке, хто зараз курить, ну, візьміть сигарету, так ви її запалите, і хто має білу тарілку, проведіть так сигаретою, от димсом по тарілці, ви побачите ту чорноту, ту сатану. Бо я, ну, я побачила, то я зрозуміла, що ото ті духи чорні. І слава Господу. Алілуя. Амінь. Слава тобі, алілуя. Слава Господу. Я, Ісус Господь, я дякую я тобі. Ще хочу, я ще хочу таке зробити висновок. Ви знаєте, а уявіть собі таку картину. Молиться хтось за Іринку, молиться руками, молиться, молиться. Господи, спаси Іринку, Господи, спаси, помилуй, спаси, помилуй. Вона така добра дитина. Чи ми би бачили отакий результат? Ні. Що змінило життя? Істина. Друге питання. Звідки ця істина прийшла до неї?
від релігійної подружки, яка виконувала все-все-все, ви чули? Ні. Від подруги, якій була благодать, і та благодать працювала. Від подруги, яка прийняла істину. Тому ті, хто прийняли істину і мають бажання прийняти істину, я вас запевняю, це свідчення, як діє ваше слово, яке йде з Духа, яке йде з благодаті, яке йде від Христа, який у вас живе. Ось, що робить слово. Це для нас підтримка, підбадьорення і бажання йти тою дорогою. Як ми будемо так діяти з істини, Алілуя. То що той Львів? Алілуя. Беремо більше. Алілуя. Амінь. Ісус Господь.